Учні Тернопільської спеціалізованої школи номер 5 зібрали 152 тисячі гривень для ЗСУ на ярмарку «Разом до перемоги», розповідає дев'ятикласниця Юстина Желізко. Ми проводили благодійну ярмарку на допомогу ЗСУ та на збір коштів. Ми проводили її тут під школою. Це була ярмарка, ми самі організовували. Ми прикрашали все це, ми робили самі. Також готували, ми старалися самі це заготувати. Ми проводили її на перервах, залучали людей, багатьох учнів до цього також. Це було дуже, нам дуже сподобалось, ми дуже були раді, що ми могли допомогти нашим воїнам. Семикласник Дмитро Дешкант розповідає, також долучився до ярмарку, щоб допомогти захисникам. Щоб допомогти нашим воїнам, які стоять на передовій, захищають нас, ми зробили ярмарку і таким чином назбирали трохи подарунків, щоб допомогти трохи якось і приблизити нашу Україну для перемоги. Участь у благодійному ярмарку взяли учні від 1 до 11 класу, розповіла директорка школи Оксана Погоріла. За її словами, за виручені гроші купили дрон, портативну електростанцію та солодощі. Перед ярмарком поспілкувалися з військовими, аби дізнатися, що їм потрібно. 50 тисяч зібрано нам і придбано портативну електростанцію, 90 тисяч на придбання Мавіка 3, 2700 на придбання солодощів і 10 тисяч на допомогу при реабілітації пораненого воїна. Тобто загалом це було 152 тисячі 700 гривень. Техніку, солодощі та малюнки школярів передали для військових 44-ї окремої артилерійської бригади. За подарунками до школярів прийшов офіцер відділення морально-психологічного забезпечення майор Ігор Слободян. Моральному це є дуже велике, тому що вчинок 5-ї школи міста Тернополя надихає інших зробити такі речі. Тетяна Панченко, Андрій Прокопів, Суспільне новини, Тернопіль.